Фінал призовної кампанії на Харківщині. Сьогодні на збірному пункті Харківського обласного військового комісаріату відбулась відправка останньої команди призовників-строковиків. Із відправкою 35 юнаків до армії військомати поставлять крапку у призовній кампанії «Осінь-2019» на Харківщині. Провела до армії юнаків і знімальна група «Вечірніх новин». Сьогодні перший день служби для 35 юнаків з Харківської області. Поки що вони у гражданському одязі, у валізі особисті речі та спецпайок з продуктів харчування. Галети з борошного, борошно-пшеничного першого сорту, консерви м'яса рослинні, консерви м'ясні, мед натуральний, кава ворчина, чай чорний, цукор, серветки, серветки. Ви їсте такого? Консерви ні, але мед, чай, кофе, вполне. Призовна кампанія «Осінь-2019» на Харківщині тривала з жовтня по грудень, в ході якої 1500 хлопців з 20 до 27 років стали до лав воїнів Збройних сил України та інших військових формувань. Вони пішли до Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту, прикордонної служби. Не з'явилося у нас до військового комісаріату 622 призовника, на них всі складені адміністративні протоколи, вони притягнуті до адміністративної відповідальності. Призовна кампанія, ви як знаєте всі, вона в принципі і пройшла в правовому полі. Тобто ми не порушили ніяких законодавчих законів щодо свободи і прав наших призовників на сьогоднішній день. І ми спокійно виконали планове завдання. За статистикою, 25-30% зі всіх призовників згодом йдуть служити на контрактну службу. За словами військових, такі показники є непоганими для країни, яка донедавна майже не мала професійної армії. Україна на сьогодні рухається до стандартів НАТО, тому умови служби мають поліпшуватися. Піво, руч! Рокам, руч! Ці хлопці відправляються до військової частини Національної гвардії 3005, що на Холодній горі. Спочатку 3 місяці курс молодого бійця, потім присяга. Всі хлопці були відібрані на Харківському обласному військовому комісаріаті. Пройшли дуже ретельний відбір, тому що військова частина наша займається дуже такими особливими завданнями. Це охорона громадського порядку, конвоювання засуджених. Тому всі хлопці були ретельно відстежені, відібрані представниками поліції. Перш ніж вступити до лави Національної гвардії, пройшли ретельну перевірку, оглянули їх лікарі. Валерій усміхається на камеру і говорить, що не може дочекатися, коли поїде до частини. До військомату прийшов сам. Певен, служба в армії відкриває багато перспектив для подальшого професійного росту. Пішов, хотів служити на майбутнє. Много куди, щоб поступити, потрібно вчитися. Ну, спочатку посидіти армію, буду вчитися, да. І далі куди-то на вище, на якесь звання. Либо, якщо відкрити, буде путь в поліцію, либо ще много куди. У мене теж брат відслужив, пішов в МЧС працювати. Я хочу по його стопам теж піти. Кожен строковик отримав на банківську карту одноразову виплату 2,5 тисячі гривень. Хлопці говорять, хоча це і невелика сума, але на кишенькові витрати вистачить. Анна Почапська, Євген Сіріков, «Вечірні новини».